Теж таки осінь, і всі ми якось плануємо відпочинок, але відпочинок інколи буває тяжкий в тому плані, що потрібно зібрати усю необхідну кількість документів, а особливо, коли ви їдете з дитиною. І от сьогодні саме на цю тему, як вивезти дитину за кордон, як все ж таки поїхати разом з нею відпочивати, які моменти потрібно обов'язково узгодити з вашими якби колегами, все ж таки з вашим там батьком або мамою. Давайте разом дізнаватися у нашій ранковій студії із нашою гостею. Наталія Філ. Філоненко, адвокат. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Ну, давайте почнемо, напевно, з найголовнішого. От у нас, наприклад, сім'я збирається поїхати за кордон, і є неповнолітня дитина, там, ну, років 11-13. Що потрібно, який пакет документів, щоб без проблем поїхати за дитиною? І якщо їде один із батьків, нотаріально, ну, повинно бути нотаріально завірений дозвіл, тому що батько не має чи мати, з ким їде дитина, немає заперечення в тому, що будуть перетинати кордон України. Це по-перше. І дуже важливо зазначити, в яку країну їде дитина. І один із батьків, або бабуся з дідусем, або опікуни. Це вже залежить від ситуації. І обов'язково повинно вказуватись, на який час. От. Тому, якщо батьки розлучені і дитині немає 16 років, тому якщо це дитині вже 16 років, якщо по Цивільному кодексу України, це 313 стаття, дитина, яка досягла 16-річного віку, має право перетинати кордон і без дозволу з одного з батьків. Неважливо, це мама чи батько. Так, тоді треба ще тут такий момент обговорити. Є розлучені сім'ї, і коли, наприклад, батько збирається з дитиною за кордон, мама не відпускає. Тобто якихось об'єктивних причин до цього немає. Просто ну не відпускаю і все. Дивіться, такі питання, якщо не можна вирішити, як скажемо так, по-любовно між собою, то це вирішить через суд. От якщо один із батьків не порушує правила виховання дитини, приймає активну участь, сплачує аліменти, ну приймає активну участь в житті дитини і немає перешкод, тому що ну немає ніяких, скажімо так, привидів, щоб було відмовлено. Тому подає один із батьків до суду, це розглядається на протязі 60 днів, і суд вирішує, якщо вказано, куди дитина їде, чому дитина йде, якщо це з цілями оздоровлення. Або зараз дуже в нас популярно стали ліцеї, коледжі, школи, відправляють діток за кордон просто в табори, або просто відвідати. Тому суд вирішує на користь того батька, який пропонує вивезти дитину на оздоровлення чи на відпочинок з лікуванням і з іншими правилами, там інші трошки питання, якщо дитина хвора, якщо батько позбавлених батьківських прав, там трошки інші нюанси. А дивіться, бувають такі моменти, коли пари розходяться, да, і потім з якихось причин, там, наприклад, ну, батька кудись зникає, да, тобто не виходить на зв'язок взагалі з мамою. Але потрібен дозвіл для виїзду. Ні, оце ж такі особливі є випадки, якщо батько не дієздатний, якщо батько не є громадянином України, якщо батько не сплачує аліменти більше 4 місяців, якщо батько безвісти зникли, якщо батько померлий, це береться чи оригінал документи, чи нотаріально завірена копія, і все, і один із батьків вивозить дитину. А от якщо з мамою, наприклад, така ситуація, що у батька є права, те саме стосується неважливо, її? Неважливо, прикол, з ким суд вирішив, що дитина буде виховуватись. Так. Дівчата, дозвольте, тут є один момент саме з чоловічої точки зору. Буває таке, що от батьки розлучені, батько платить аліменти, так, а намагається брати участь у житті дитини. Просто виходить так, що мама це все блокує. Як батьку у судовому порядку довести те, що він все-таки брав участь у житті дитини, і якось відстояти свої права? По-перше, дивіться, я хочу сказати, з практики в мене була остання така практика. Так. Мама, вона відома дуже людина в Україні, донька займається художньою гімнастикою. Так. Я думаю, що вона нам в Україну дуже багато винагород перенесе. І був такий випадок. Батько дійсно 3 роки не приймав участі у житті дитини зовсім. Так. От, але через суд він подав, що він хоче спілкуватися з дітьми. Дівчинка була дуже налякана, тому що він робив перешкоди виїзду за кордон на змагання.
І дитина сама відмовляла, дівчинки 12 років, вона сама відмовляла спілкуватись з батьком. Так. От, і це питання вирішилось через суд. От, і прийняли рішення, що за попередньою домовленістю мами, так, і за згодою, враховуючи стан психологічний, угу, і психічний, і фізичний дитини, чи буде дитина спілкуватися, що їй тільки 12 років, так? Угу. Чи буде, чи хоче дитина спілкуватися з батьком? Тому, якщо батько не чинить ніяких перешкод, так? Uh-huh. Якщо батько активно, це можна все довести. Є школи, є директора, є заключення психолога. Uh-huh. Розумієте? Uh-huh. Так. Так, батько може запросити психолога. Є опікунські ради, можна, це все можна вирішувати. Можна вирішувати через суд, якщо батько дійсно все це, якщо сплачуються аліменти, якісь рахунки, uh-huh, так? Це все можна довести, є свідки, і тому я не думаю, що суд може заперечувати батьку спілкуватися. Потім назначається час, визначається час, дата, коли батько має право забирати дитину чи дітей, так, відвідувати, так, також їздити за кордон на відпочинок, на лікування. Але, по-перше, я як адвокат вважаю, що в першу чергу потрібно інтереси дитини враховувати, чи хоче дитина спілкуватись, тому що дуже багато психологічних травм. Uh-huh. Якщо дитина не бачила батька 5-6 років, а він просто хоче якісь свої особисті маніпуляції з мамою чимось, ну, ви знаєте, як так, це зараз відбувається. Я не говорю, що це тільки батько. Uh-huh. Мами теж маніпулюють дітьми, і діти, із слів психологів, діти отримують дуже великі, uh-huh, психологічні травми, що потім в розвитку заважає і в подальшому в житті. Тому моя думка така, треба в першу чергу враховувати інтереси дитини. А ось дивіться, є момент просто, ну, якщо повертатися взагалі, mm-hmm, до реалії життя, да, ну, от, наприклад, mm-hmm, батьки сильно посварилися, і батько тут просто зник. Він живий, він здоровий, але він просто обірвав усі зв'язки. А тобі потрібно, наприклад, ну, те саме там табір чи якісь змагання, відправити дитину за кордон. І в цей момент потрібно все ж таки дозвіл від батька. Чи можна, наприклад, якось, не знаю, ну, надати інформацію, що дійсно людина не виходить на зв'язок? Так, і батька позбавляють батьківських прав. Ага, тобто в такому, так, випадку, якщо, так, він не виходить, так, на зв'язок. Так. Якщо є докази того, що дійсно батько не приймає активну участь в вихованні дитини, uh-huh, ні фінансово, uh-huh, ні фізично, батька позбавляють батьківських прав і все. Ага, і потім просто так, це вирішує. Мама, і потім, ага, вже не потрібно ні дозвіл, ні мама сама виховує. Якщо це мама, якщо це батько, то так, тому що дуже багато є, виховують батьки чоловіки дітей. Ну так. На сьогоднішній день це так. Так. Але не дивіться, ми мама говорили про те, що є різні причини, з яких відправляються за кордон, навчання там чи відпочинок, і буває таке, що діти їдуть з бабусями там чи з дідусями. Ось як в цьому випадку, якщо дитина неповнолітня, правильно зробити? Нотаріально. Ага. Це дозвіл від батька і матері. Угу. І все. А якщо, наприклад, розлучені батьки і, наприклад, дитина живе там з батьком, то тут дозвіл тільки зі сторони батька, чи так ні, від маму треба? Краще, щоб було з обох батьків, тому що на кордоні можуть. Навіть були такі випадки, це була моя двоюрідна сестра, це десь був, десь, мабуть, 12-й рік чи 11-й, їхала на весілля, угу, в Москву з донечкою. Угу. Батько проводив в поїзді, так, посадив донечку, дружину. Uh-huh. А дозволу не було. Uh-huh. І їх повернули назад. Так. Тобто обов'язково має бути дозвіл. Так. А ось ми ж не знаємо, батько це чи не батько. Ну, він показав паспорт. Ну, ви розумієте, так? Тому так, краще для того, щоб не було таких стресових ситуацій, неприємності, щоб подорож у вас була приємною, то потрібно, і ще хотіла такий нюанс вказати. Дивіться, якщо це, наприклад, якщо батько чи мама, чи бабуся їдуть, наприклад, летять до Сполучених Штатів, так? Нотаріально потрібно завірити, на сьогоднішній день я знаю, що вже мають бути перельоти з Києва. До Штатів, прямі. Раніше так такого не було. Так. Тому такі основні це Люфтганза, да, Германія, так, Іберія, Іспанія, там, римські авіалінії, Turkish Airlines, да? Ну, там не потрібно. Ну, наприклад, якщо ти в Германію, треба вказати, да, наприклад, в нотаріальному дозволі, дорученні, що дитина
я батько, дозволяю дитині відвідати країни ЄС, наприклад, там Турції, Штатів, для того, щоб не було потім проблем, коли з Києва перелітаємо до Франції або до Германії, а у дитини нема дозволу знаходитись в тій країні. Розумієте? Для такого, щоб батьки знали на майбутнє, щоб не було таких перешкод і неприємностей, тому краще, якщо це потрібно відвідати 2-3 країни, так? Тому що є різні перельоти, і 17 годин, І більше, але це такий, знаєте, інсайт підлетів, насправді. Так, досить корисний. І знаєте, якщо ми вже розглянули різні моменти, та, там, з батьками, з дідусями, бабусями, що цей момент, коли тут відправляються на змагання, так, і набирають групу дітей, ну, наприклад, там викладач-керівник, так, і там на якісь змагання летять в іншу країну, наприклад. А який тут пакет документів потрібен? Ну, це такі вже, дивіться, це, наприклад, організовується, да, ти там берете від ліцею, теж береться дозвіл від батьків, обов'язково, що не мають там відповідальність бере на себе, наприклад, якщо це їде тренер, вони беруть на себе відповідальність за цих дітей, тому що це насправді така дуже відповідальна, так? Да? Так. То теж потрібно, щоб батьки дають дозвіл, щоб вони пересувались. Ще дуже такий момент, дивіться, буває, що дитині стало погано за кордоном, да? Це дуже такий важливий момент, чи дають батьки, наприклад, дозвіл на прийом таких-то препаратів. Це, що батьки повинні знати, так. Тому що є батьки, ну, там, різні віри, там, сповідання, да, там, скажімо так, є там ортодокс, ну, різні, да, я не хочу релігійні якісь аспекти, так, але, так, наприклад, є релігії, які не дозволяють там переливання крові, а це потрібно. Я вважаю, що у ці моменти батьки повинні дуже враховувати, коли вивозять дітей. Тому що є діти алергіки, да, дуже такі. Хтось з діток на інсуліні. Оці такі моменти треба, щоб на себе брали відповідальність ті, які перевозять дітей за кордон. Тому що ви бачите, що дуже багато випадків є з дітьми неприємних летальних. А це, ви знаєте, ви сказали дуже важливий момент, да. І от з приводу цього зрозуміло. А от якщо буває так, що дитина, наприклад, у Франції, так, в Парижі, наприклад, їй стало погано, у неї немає до там якихось рекомендованих препаратів, які вона повинна приймати, і лікар має право на себе брати відповідальність, щоб її врятувати, чи не спричинить це якесь потім ускладнення? Ви знаєте, в Європі я не думаю, що лікар на себе візьме такі зобов'язання. Поки не. Я думаю, що це потрібно зв'язуватись. Чому я кажу, що тренер чи людина, яка відповідає за групу дітей, повинні мати з собою на кожну дитину таку рекомендацію лікаря. Це обов'язково. Повинен мати, щоб знати, тому що ми не можемо знати стан здоров'я кожної дитини. Так, так. Тому в Європі, в Штатах лікар не візьме. Да, я розумію, є клятва Гіппократа, так? Але вони не візьмуть на себе відповідальність. Якщо з дитиною щось станеться, ніхто на себе таку відповідальність не візьме. Тому в таких випадках є людина, яка відповідає за дитину. Друге, треба зв'язуватись з батьками і брати дозвіл мами чи батька. Що так можна? Ось цей дозвіл, от якщо, наприклад, представники лікаря зв'язуються з батьками, цей дозвіл буде чисто на словах, чи якісь якщо, вона повинна надіслати документ? Якщо якщо такий випадок, що дитини там на хвилини, так, то я думаю, що це буде просто за телефоном і розмова. Тому що є такі випадки, які на хвилини. Да? Є, наприклад, такі алергічні реакції, дуже серйозні, коли дитина вмирає. Я думаю, я не можу відповідати за лікаря, тому що це дуже індивідуально, тим паче в Європі. Так? Так. Знаєте, різні випадки є. Тому я можу відповідати як адвокат, так? Ну, як лікар, я думаю, що в першу чергу потрібен врятувати дитину, а потім вже розбиратися вподобання релігійні, дозволи і все остальне. Пані Наталя, це моя така думка. Є такий ще один важливий нюанс. Ми, коли покидаємо там нашу країну, так, летимо за кордон, у нас, як правило, є певне страхування медичне. Так. Чи потрібно ось для таких дітей з особливими потребами у лікуванні якийсь інший вид страховки на випадок якогось нещасного випадку? Потрібно. А який це може бути вид страховки? Ви знаєте, вид страховки є класичний, так? Щоб для раніше потребували обов'язково страховку, щоб перетнути кордони Європи, ви знаєте, так? Так. А якщо це береться випуска лікаря,
заключається договір повний, там, це в залежності від суми, да, там, від 30 тисяч, навіть до 30 тисяч євро доходи, так, включно, і перелік, можна зробити зноску і зробити перелік, тому що, от, наприклад, отакі-то, такі-то, якщо в випадку, наприклад, якщо це цукровий діабет, так, так. В випадку, просто перезвати і вписати, щоб страхова компанія вписала конкретний випадок, щоб лікарі, коли відкрили страховий поліс, вони зразу побачили, що які можуть бути випадки конкретної дитини. Але знаєте, цей момент, ви зараз, ну, просто дякуючи тому, що ви прийшли дійсно до нас в студію, ми розібрали ці моменти, що потрібно і довідку краще про моменти лікування написати батькам. Обов'язково. Так? Так. Є момент з того, як правильно взагалі оформити про виїзд дозвіл. А от, наприклад, якщо, ну, це, знаєте, от родина, яка в перший раз зіштовхується з цією проблемою, тобто, як я розумію, їм обов'язково краще звернутися до спеціаліста, і він розкаже ці всі моменти. Чи це така, ну, досить індивідуальна річ, що не кожен адвокат навіть знає про цю довідку, наприклад, про лікування? Бо я це вперше чую, хоча я неодноразово в дитинстві літала з батьками. Дивіться, це рекомендація, це не є обов'язковим, наприклад, так? Але я, наприклад, я дуже люблю подорожувати. Я з своєю дитиною подорожую на далекі відстані, наприклад, в Сполучені Штати, так? От, і я маю враховувати такі нюанси. Що, ну, як потім свої дитини, тому що дитина неповнолітня, да? Дитині щойно виповнилось 14 років. І я, як мама, яка любить теж подорожувати, ці нюанси я завжди враховую, і я беру ліки. І хочу батькам підсказати такий момент. Дивіться, якщо беріте завжди з собою ліки з України, тому що, наприклад, в Сполучених Штатах ті немає так, як у нас, з них вітаміни. В аптеках ті лише вітаміни. Так. А все по виписці лікаря. Це то, щоб попасти до лікаря. Якщо ти не являєшся резидентом, розумієте, це буде дуже дорого коштувати. Складний процес. І складний процес. Тому я рекомендую всім батькам брати ліки з України, так. Але обов'язково ти взяв в аптеці, аптека ставить штамп. І робить не звичайний чек, так. А спеціальна довідка і ставить чек, що дійсно. Я знаю, що не можна, якщо це Сполучені Штати, то не можна возити корвалол. Але це є корвалол, який не містить цю ефірну якусь там спирту. Він є, не містить. І коли ми подорожували з батьками, ми брали всі ліки. І я попросила взяти в самоліт, тому що переліт дуже далекий, довгий. І мої батьки брали з собою ліки, якими вони користуються, так як вони мають там стиском деякі проблеми. Ви знаєте, дівчата, у нас сьогодні досить така насичена розмова, і це приємно. Давайте наостанок є один такий момент. Зараз погіршення з пандемією, знову заборони певні. Який пакет документів зараз необхідний в час пандемії, щоб без проблем, без ускладнень відлетіти собі куди за? Ну, по-перше, ви знаєте, що потрібен сертифікат про щеплення. Тобто він все ж таки обов'язковий на даному етапі? Так, він обов'язковий. І в Європу, і в Сполучені Штати, і в Туреччину. Хоча багато людей кажуть, що, наприклад, в Туреччину літали і без нього. Ну, в принципі, різні випадки є. Але якщо ви хочете подорожувати Європою, то у вас обов'язково повинен бути сертифікат. Ну, в цьому випадку я би теж порадила, тому що, наприклад, якщо у вас є заборона, так, чи ви маєте якісь алергічні реакції, чи може якісь ви перенесли операцію, чи ще деякі у вас, ну, стосовно вашого здоров'я, то потрібна виписка лікаря, що на цей час, на цей момент у вас немає можливості зробити щеплення, і ви можете здати тест, що у вас немає захворювання COVID. І отакий момент. Але теж не кожна країна це враховує. Тому тут теж індивідуально дуже. Ну, і, в принципі, про пакет документів, про дозволи, ми вже все проговорили ось нашому замоінтерв'ю. Ми за це вам щиро дякуємо. Дякуємо вам, що ви переглянули це відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще не менш цікавий матеріал. Найголовніше – бути нашими друзями і підписатися. Ну, для вас не секрет, що ми щодня готуємо для вас максимально корисний та оперативний матеріал. Тому ставте лайки, пишіть приємні коментарі і залишайтеся з нами на зв'язку.